緒だわ。
нас так обробляло, Боже мой. Крячок галійовий, крячок галійовий, нас так обробляло. Крячок галійовий, ще я бой, нас так обробляло, Боже мой. Крячок галійовий, крячок галійовий, нас так обробляло. Thank you.
wszystkich z tym. Nie, to jest archiwum zdjęć wszystkich ze zjazdu. Można pooglądać. Tylko pooglądać albo zrobić zdjęcie. No to warto iść popatrzeć. Żebyś się pogadał, bo ja się wrzezę szło, jak słoneczko zniszło, jabłkę z tym pasło. Było łazyczny sen, jak umówił ze sen, eperne budę me, bo się rozjejdę me. Rehabilitacja.
як у цареряді славних козаченьків, наші мусурмани вишали на гад, глянувши в останній на цей світ міленький, посмертну годину козак мов знати. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай звінуть доріженьки на вічні віки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай звінуть доріженьки на вічні віки. Як вороги таті нас таких саджали, як живцем палили. Козаки у хатах життя не благали, про долю країни думає були. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай звінуть морі жінки на вічні віки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки.